Різноманіття сучасних іграшок просто неймовірне. Ляльки, конструктори, машинки і так далі. Проте не варто забувати і про існування народних іграшок. Забавки з соломи, трави та лузи – це чудовий приклад не тільки стародавніх, але й екологічних іграшок. Всім привіт! З вами Дячишин Вікторія, і ми розпочинаємо. Солом'яні іграшки, зокрема солом'яних ляльок, можна зустріти в народній творчості багатьох країн світу. Солома – давній матеріал, який використовувався людьми в побуті. Тож це було лише питання часу та фантазії. Як скоро з такого матеріалу почнуть робити не тільки посуд, одяг, а й забавки для дітей? Зазвичай іграшки робили із залишків соломи, яка залишалась після обробки зерна. Солом'яних ляльок почали робити не тільки для ігор дітей, але й для різних обрядів на свята. Наші пращури вважали, що в солом'яних іграшках є дух хліба. Здавна батьки робили для своїх малят об'ємні фігурки, а щоб іграшки були корисними, додавали до них запашні трави від кашлю та інших хвороб. Іграшки з соломи мають золотисто-теплі та холоднуваті сріблясті кольори, які нагадують краєвиди Полісся, Волині, Північної Київщини, території, на яких виготовляли і досі виготовляють найбільше солом'яних іграшок. Плетіння іграшок з соломи не є характерним лише для нашої країни. Проте саме наші традиції роблять ці іграшки особливими. До речі, у нас дуже часто можна побачити іграшки з соломи в сувенірних магазинах. Іграшки з лози створюються в різних місцевостях України, зокрема в селах і містечках, розташованих біля річок та озер. З лози раніше плели не лише іграшки, але й кошики та колиски для немовлят. Багато дослідників вважають, що плетіння з лози виникло дуже-дуже давно. Навіть передувало появі ткацтва. Дійсно, плетіння в побуті було відоме з давніх часів, його використовували навіть для створення дахів. А коли настав час плести іграшки з лози, то тут кожен майстер навіть мав окремі техніки та свої авторські дрібнички. Дуже поширеним лозоплетінням було на Чернігівщині. З часом такий вид плетіння став доволі популярним і почали з'являтись навіть спеціальні школи. В країні існують цілі села, де основною діяльністю населення є лозоплетіння. У цьому бере участь вся родина. Кожна іграшка з лози стає унікальною, особливо якщо дитина створила її власноруч. Іграшки, які виробляють з трави, теж дуже цікаві. Такі забавки роблять як дорослі, так і самі діти. Як правило, їх створюють наприкінці весни та на початку літа, коли на полях спадає повінь і виростає довга соковита трава, яка називається коси. Саме з цієї трави найчастіше і роблять іграшки. Жінки також дуже часто плетуть ляльок за технікою, за допомогою якої колись дівчатам робили обрядові весільні ляльки-панянки. Також колись діти, які пасли худобу, часто виплітали собі з трави різних тваринок, поки були на пасовищі. Як ми бачимо, з давніх часів як дорослі, так і діти знаходили різні способи створити іграшку, аби життя було більш цікавим. Використання такого зручного матеріалу, як солома, лоза чи трава, не стало виключенням у цій справі. А на цьому я, Дячишин Вікторія, із вами прощаюсь. Бажаю усім гарного настрою. Всім па-па!